треба більше озброєння. Це найголовніше. Більше танків, артилерії, бронемашин. Це найголовніше. Досвід є, а от нема чим відштовхувати противника. Okay, I'm not going. На даний момент ситуація така, що працюємо про піхоті, по відкритій піхоті. Знешкоджуємо групу вагнеров, які постійно наступають на наші ВОПи, РОПи, здержуємо їхні атаки. В принципі, все. Працюємо по піхоті. Війна — це дуже тяжко, багато втрат людей. Ну, в принципі, ми знаємо, за що ми воюємо. З кожної війни своя ціна, ми цю ціну платимо. Ми воюємо за свободу. Переводчик, можна? Акація стоятиме на місці, а вона з місця стрілятиме. Чи виїжджає?